Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в нашій студії Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Микола Олексійович, я вас вітаю. Вітаю. Давайте почнемо із засідання Ради регіонального розвитку, яка відбулася 12 листопада у Києві. Всеукраїнське зібрання під головуванням президента і прем'єр-міністра України. Отже, була відкрита нарада і дуже така відверта розмова про майбутнє України. Чи була особиста зустріч голів адміністрації з президентом? Які завдання поставив глава держави перед керівниками областей? І взагалі, що можна сказати про підсумки цієї наради? Ви бачили, що нарада була в форматі круглого столу, великого круглого столу. На першій лінії якраз і були присутні саме голови обласних державних адміністрацій. Президент ставив завдання і нам, і місцевому самоврядуванню, і урядовцям, які були присутні, і керівникам правоохоронних органів. Адже зараз Україна проходить так звану зону турбулентності, яка пов'язана з президентськими і наступними за ними парламентськими виборами. А це означає, що буде, і вже це ми бачимо, зростати хвиля популізму, нереальних обіцянок. Мета яких одне – це прийти до влади, а потім якось пояснити, чому це не вийшло. Це ми вже проходили. І пам'ятаємо, як ті, які зараз критикують співпрацю з МВФ, в рамках якої відбулося, на жаль, на даному етапі підвищення цін на газ. А ми розуміємо, що якщо кон'юнктура зміниться, ціна на нафту знизиться, це може призвести до зміни в нижчі біки, зниження ціни на газ. Але це все залежить від ринку. Я б наведу цифри, що якщо в Україні ціна на газ виросла на 23%, то загалом в Європі на 30%. Тому, коли ми чуємо популістичні гасла, ми маємо розуміти, що ми не живемо в ізольованій країні, слава Богу. У нас відкрите суспільство в країні, але і наша країна, вона є інтегрованою в загальноєвропейський, взагалі в глобальний простір. І з огляду на це ми маємо ті ціни, які складаються на ринку. Слава Богу, що ми виходимо на ринкові ціни. Не покриваємо дефіцит «Нафтогазу», як це було за рахунок бюджету. А навпаки, зараз «Нафтогаз» заробляє кошти. Безумовно, можна говорити про моральний бік керівництва «Нафтогазу», які ставить собі такі надвеликі відсотки. Навіть зарплата висока, але питання навіть в преміях і в таких, і це у людей викликає дійсно обурення, реакцію, тому що, але з іншого боку, ми маємо розуміти, що я вважаю, не лише керівники державних компаній, які говорять про те, що нам треба велику зарплату, щоб ми не займалися корупцією. Так що означає, що всі інші займаються цією корупцією, яких нижча зарплата. Тому це таке питання дискусійне, але дійсно зарплата людей, які оперують великими коштами грошей, вона має бути достойною. Але не в тому справа. Повертаючись до цього, просто ми пам'ятаємо, як ті люди, які зараз знаходяться в опозиції, свого часу, 10 років тому, підписували меморандум з МВФ, який також передбачав ринкову ціну на газ. Тому цей популізм, жага до влади, до доброго не доводить. Тому президент, як гарант стабільності, в тому числі в державі, як людина і як постать, яка має бути елементом конституційної стабільності в країні і гарантом Конституції, показав нам, що в цій ситуації шлях один – це відхід від популізму, це говорити людям правду, об'єднуватися заради того, щоб люди жили нормально, щоб люди, головне, розуміли ті проблеми, що в них є, що вони є вирішуваними. Одним з механізмів вирішення є Рада регіонального розвитку. І ми маємо активізувати її діяльність і на регіональному рівні в тому числі. Мається на увазі рівні там, Сумської області. І ми і так проводимо ради, але будемо зараз активно це робити. Людям треба пояснювати, що вже зроблено, тому що люди багато чого не знають. От спитай, нібито чули, що там зроблено. На місцевих зроблено. Рівнях ну, так, да. Ну, от, інформація доходить. Знають, що зроблено там траса багато, що там Харків-Охтирка. Наступного року буде робитися далі в бік від Охтирки до Сум. Але не всі ж їздять по цій трасі, а це треба людям показувати. Ті, хто їздять, ті задоволені. Хто не їздять, не знає про це. Кажуть, все погано. Або людина, яка ж мешкає в селі, до якого ще не дійшла, скажімо так, реформа медична,
Вона говорить, що це погано. Там, де вже лікарі отримують по 12-15 тисяч гривень замість 6-7, там вже і лікарі задоволені. Да. Сьогодні в мене буквально були з Чупахівки, керівництво об'єднаної громади, говорили про те, вони створюють умови там, для лікарів, наприклад, розказують, як це все, у них глаза горять, давайте те, давайте те, давайте співфінансування, ми готові по шкільному автобусу наступний рік готові там співфінансувати ремонт доріг і так далі. Ті, хто хоче, той працює. Питання в іншому, що ми маємо рухатись згідно плану. Що ми розуміємо, що відхід від планування розвитку території, нехай він був такий, знаєте, підсвідомо, ми відходили, нібито це було пережиток Радянського Союзу. Але насправді плани розвитку є в кожній країні. У Сполучених Штатах є плани розвитку. Ну, люди мають уявляти, що буде через півроку, через рік. Правильно? Є в законі прогноз соціально-економічного розвитку. Ми в Сумській області були, Сумська область загалом перша в Україні, яка цим питанням почала серйозно займатися, прогнозуванням. Але не всі ще, і міста, на жаль, і райони це зрозуміли. Не роблять плани детального розвитку території. Генеральні плани не перероблені там, де це потрібно. І стикаються з проблемами. А потім приходять інвестори, і вони відповідно не мають де працювати, йдуть туди, де є вже готова документація, де можна робити нові потужності, елеватори будувати, заводи і так далі. Тому акцентував глава держави Петро Олексійович Порошенко, сказав, що кожна область має розробити детальний план розвитку території на 19-21 роки. І маємо визначити переваги і пріоритети розвитку. Держава, і президент, до речі, про це зазначив, і голова уряду підтвердив, знайде шляхи співфінансування. Вони і так вже є. Ви знаєте, що дуже багато проєктів, той же самий Державний фонд регіонального розвитку, він несе великий тягар реалізації проєктів регіонального розвитку, але там є співфінансування. Субвенція на соціально-економічний розвиток, яка заходить також в конкретні райони, міста, громади нашої області, також вона в основному має співфінансування. Будівництво доріг також легше знайти механізми для ремонту доріг, знайдення коштів для цього, коли є співфінансування на місці. Це означає, що коли є взаємодія, коли є спільне бачення проблем, коли є підхід не популістичний, а реалістичний до вирішення, ми маємо конкретний результат. Безумовно, в чому голова держави правий, на чому він наголосив і давав доручення уряду, ще раз звернув увагу керівництва уряду на те, що незахищені люди мають отримати максимальну підтримку з боку держави. Кожна родина, яка потребує субсидії, має її отримати. Потім сказав, потім розберетеся з документами. Прийміть, дайте субсидію, потім деталі вже врегулюєте. Я так само вже провів відповідну нараду. Буквально сьогодні говорив з керівником департаменту соцзахисту обласної адміністрації, хоча він зараз знаходиться на лікарняному, але все одно в Русі працює, там лікується і одночасно працює. Але ми звертаємо увагу на те, президент про це говорив, хлопці, звертаючись до органів місцевого самоврядування, а наскільки ефективно ви використовуєте кошти? А чому у вас на депозитах лишать колосальні кошти, які мають працювати на громаду, на те, щоб ремонтувати дороги, ліфтове господарство, мережі, а ви їх тупо тримаєте на депозиті? Ну хіба це господарницький підхід? А дуже багато ми отримуємо листів і на уряд, і на обласну адміністрацію. Допоможіть, у нас не вистачає коштів на те, на захист населення, на там інсулін, на те, на все. А потім мені приносять цифри. Я думаю, от приклад, місто Суми не є виключенням цього процесу. На загальних фондах в минулому році залишок становив 109 мільйонів гривень. 109 мільйонів гривень. На сьогодні. А у нас також є ліфти, є такі дороги, які негайно треба ремонтувати. І багато чого. Та багато чого, звичайно. І треба було трошки більше 20 мільйонів гривень на те, щоб а ті ж самі кошти на тепло, да? Да, подивитися на цю ситуацію заздалегідь і підстрахуватися, і принаймні розробити механізм. На наступний рік я вже кажу, що зробіть цей механізм, щоб у випадку
якщо буде проблема з котельною промисловістю вузла, або автоматично місто забрало і передало суму теплоенергії, або зараз вже це зробити, і ще 15 квітня, наприклад, вентиль виключили і передали в оренду, зробили регламентні роботи і передали відповідно вже суму теплоенергії, наприклад, в оренду, або комусь іншому, або інший орендар. Але щоб тепло було, щоб не було таких проблем. Але бачите, ситуація все-таки зараз навіть є. Зараз 62 мільйони коштів місцевого бюджету Сумської міської ради знаходиться на депозитах. От у нас на цей самий момент. Тому я ще раз кажу, керівництво міста, вкладайте кошти в розвиток міста, в місцеві проєкти, в розвиток інфраструктури, а не зберігайте їх на депозитах. Микола, і це не лише стосується міста Сум. Давайте зараз повернемося до проблеми з теплом. А я ще хочу запитати, от президент наголошував на тому, що для того, щоб зменшити оцей ціновий тягар по газу, будемо збільшувати вітчизняний і нафтогазовидобуток. Так. У нас область безпосередньо до цього причетна. У нас є якісь ми в минулому році, зверніть увагу на те, що нам вдалося ситуацію, коли почала вона вже виходити з-під контролю і були непродовжені ліцензії на видобуток корисних копалин кількох районах нашої області, і там припинився видобуток газу, а ті населені пункти, відповідно з інфраструктурою, з дитячими садками, школами, з терміново вирішувати будинками, були вони конкретно прив'язані до не магістрального газопроводу, а до джерела видобутку. Так традиційно склалося, то нам вдалося це вирішити. І в цьому році цієї проблеми, як ви побачили, нема. Слава Богу, ми вирішили і вирішили декілька років вперед, принаймні в Сумській області це так. І в Сумах ми також питання, ну, я ще раз кажу, я не перебільшую свою роль, міський голова каже, що він це вирішив, слава Богу, але мені здається, що краще було, щоб ці проблеми взагалі не мало виникати. Але тим не менш, питання на даний момент вирішено, не факт, що воно за місяць, за два, за три знову не виникне, тому що там треба дуже багато запобіжників. Я дав своє слово перед підприємцями, які але сказали, що нам потрібні живі кошти, я казав, з вами розрахуюся, під моє особисте слово. І я просто ще раз кажу, що але всьому має бути все-таки край. Да? Ну, сьогодні на позачерговій сесії, до речі, говорили про це питання. І там, здається, не все так гладко. Не все так гладко. Але я знову кажу, хлопці, не підведіть мене в тому числі. Головне – людей. Головне – люди, які можуть залитися знову без газу, відповідно, без тепла. Слава Богу, сьогодні прийнято рішення урядом про заборону відключення теплогенеруючих підприємств від газу. Це правильне рішення, потім розберемося. Але якщо будуть зловживання, будуть відповідати. Тому що у нас, на жаль, деякі наші хитромудрі підприємці, і мені дуже шкода, що такі є серед державних підприємств. От, наприклад, Сумахімпром. Скільки вони просили, скільки я їм допомагав особисто, по дуже багатьох питаннях, коли вони виникали. Да, проблемні питання, на рівні Києва вирішував для них. Допомагав, тому що підприємство, не конкретно там якихось особам, а цілому підприємству, щоб воно працювало, щоб люди отримували заробітну плату і сплачували податки. Зараз виникло питання. Допоможіть по тимчасовому зберіганню, яке вже буде в герметичній спеціальній упаковці, яку упакують органи Державної служби надзвичайних ситуацій в спеціальну тару. Збережіть, поки не відкриється транскордон, щоб ми могли його вивезти. Для цього не потрібно багато землі. Це треба бетонована площадка всього-навсього, трошки більше однієї сотки землі. На підприємстві там її немає. І вони зараз пішли на те, щоб відмовляти обласній міській владі, а головне людям від цього. А там дуже багато проблем. І я дуже шкодую, що по цей час не відбулася приватизація. Я вітання передаю керівникам Сумахімпрому велике. І повірте мені, ваші махінації, які зараз ви там крутите, про них знають правоохоронні органи, здійснюється перевірка. Готуйтесь до того, що будете відповідати за свої махінації. Перед людьми, перед правоохоронними органами, перед законом. Тому я хочу сказати, що тим, хто допомагає, ми будемо допомагати. Але хто робить махінації, хто краде народні кошти, державне це підприємство, дуже багато. Вчора і позавчора ми спілкувалися на цю тему. І генеральний прокурор в своєму виступі, якщо ви пам'ятаєте, він сказав, що біда, це не оці шоу в стілі кантри, які в нас влаштовують, там, хапають якогось там чиновника на хабарі з низькою зарплатою, знижче, ніж ті, які хапають.
А біда в державних підприємствах на передусі. У чиновника прибери його повноваження і все. Треба зробити механізм перший – це прибрати повноваження, де він може зловживати і брати хабар. Друге – заробітна плата нормальна. І все. І скоротити кількість чиновників. А друге – це найголовніше – корупція в державних підприємствах. Бо більшість з них, а їх велика кількість – тисячі. Ну, знайшли такі кормушечки. Там, де у нас присмокталися, заробляють кошти. А потім бігають, якщо їм щось треба, до влади, допоможіть нам, бо у нас тут люди залишаться без роботи. Так не буде, будете відповідати. В Сумській області, принаймні, точно. Ну, а до речі, от Юрія Луценка, генерального прокурора, слова. Юрій Луценко молодець, він правильно сказав, що там основна корупція. І всі правоохоронні органи, і антикорупційні новостворення, і ті, які вже давно існують, мають звернути увагу на такі підприємства. Ну, от він сказав, що 2500 закінчених проваджень по кримінальних справах передані до суду саме по корупції, да, по протидії Правильно. Корупції. І він також звертався до місцевих органів влади про те, щоб цю боротьбу також посилили. От яка зараз робота з боку обласної адміністрації йде в цьому напрямі? Робота, перш за все, профілактична. Я хочу сказати, що ми перша адміністрація, яка зараз уклала меморандум з дуже потужною всесвітньою організацією USAID, United States Agency of International Development, є проєкт USAID «Взаємодія», який собою передбачає наперед усе це питання профілактики боротьби з корупцією. Ми оптимізуємо наш, в тому числі, апарат. Ми дивимося, де можливі корупційні ризики, разом вивчаємо. Створюємо, підсилюємо антикорупційний підрозділ. У нас, на відміну від більшості адміністрацій інших обласних, створений сектор антикорупційний, який зараз ми хочемо зробити зміни, щоб мав повноваження не узгоджувати ні з ким свої перевірки, як працюють не лише наші управління, департаменти, апарат, але і районні державні адміністрації. Виїжджати на місце і перевіряти. Без будь-якого попередження приїхали. Якщо треба залучати внутрішній аудит, залучили, бо ті факти, які є, а на жаль, вони ж виявляються. Я ж не кажу, що всі ангели, які працюють в адміністрації або в міських радах, це такі ж самі люди, які живуть поруч з нами. Вони і працюють в органах держави. Це ж у нас з Марсу ж ніхто не прилетів нам на керувати. Всі свої, я кажу, так. Да. Але і ми ж звертаємося до правоохоронних органів. Я особисто підписую низку листів з тим, щоб правоохоронці вивчили те питання, подивилися. Там є питання, які мене непокоїть, там і по освіті, в тому числі, по місцеві, коли проводяться спеціально управління освіти області, проводить тендер згідно рекомендацій, а місцеві тендер не проводять, спеціально роблять закупівлю до тендерну, зменшуючи суму, да, розбиваючи. І у кума свата-брата понакупляла там чогось. Тому ми також там перевірку зараз робимо. Я попереджав. От всі начебто будуть знають, да, хто це робить. Ну, думаю, що мене ж пронесе. От до мене справа не дійде. Тому цей проєкт підтримки лідерів USAID «Взаємодія», він працює з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством інфраструктури, з Дрогобичем і Сумською обласною державною адміністрацією. От в рамках нього зараз, знову таки, ми не лише підписуємо меморандум і там, знаєте, розповідаємо, як колись все буде добре. Ми працюємо конкретно. Я вже сказав, крім того, запрошуємо наших колег. От, наприклад, у нас зараз і сьогодні, і вчора відбувається семінар Smart City. Це говорить про те, що є обмін досвідом, і Дрогобич, який є лідером серед міст в впровадженні Smart City. Відкрита влада, прозора влада, да, це наперед усе наближення послуги до людини. Всі ті послуги, які людина мала б стояти в чергах раніше, зараз має отримувати онлайн. Ми до цього йдемо. Але знову ж таки, ми хочемо зробити перший в Україні Smart Region. Не лише Smart, не розумне місто, але розумна область. Але без роботи керівників на місцях, без підтримки міських голів, без запровадження. Вчора буквально був один міський голова приїхав зі всієї області. Сьогодні там трошки приїхали голови ОТГ і так далі. Ну, хлопці, це ж не нам потрібно. Це вам, це ваш люди, які живуть у вас на території, наші люди, вони мають від вас отримати послугу якісну, швидко,
за мінімальну ціну і з мінімальним відривом від або виробництва, або від своїх таких домашніх справ. Максимально прибрати чиновника. Це якраз той контекст, про який я говорю, що прибрати чиновника від вирішення питання, і тоді не буде корупції. Не треба буде нам утримувати велику кількість там правоохоронних органів, тому що корупція спаде сама собою. Ви зрозумієте, що причина корупції дві. Не лише низька зарплата, а друга – це чиновник, який може вирішити або так, і від нього щось залежить. Нехай це буде автоматично, нехай буде приберемо цю корупційну складову, і все, і людям стане легше жити. Уже стало набагато легше, повірте, ну я спілкуюся з людьми з багатьма, вже стало легше, але людям хочеться більшого, і вони правильно говорять, бо ми відстали в реформах від європейських країн, наших сусідів, Прибалтики, Польщі, на дуже багато років. Ну, це виходить, що кожен чиновник на своєму місці свою значимість хоче зберегти, власне… Звичайно, щоб від нього щось залежало. Тобто суспільство зараз йде вперед, а чиновництво… Щоб сказали, який хороший Іван Іванович, або там Микола Миколайович, або Петро Петрович. Та давайте вже без цього патерналізму. Неважливо, хто був в цій системі, хто працював, до цього треба йти. Щоб людину не цікавило, він навіть не знав, як за кордоном вже, не знають, хто, як у них правильно звати прем'єр-міністра. І або міського голову. Але головне, щоб система працювала на людей. Тому що їх все влаштовує. І це найголовніше. Робити так, щоб в людей влаштовувало їхнє життя. Щоб люди були задоволені, щоб люди були щасливі. Це завдання влади. Але, знову таки, без того, щоб місцева влада почала нарешті працювати. Вже президент говорить, хлопці, ми ж вас все віддали. Коли Петро Олексійович Порошенко був головою бюджетного комітету, він боровся за те, щоб місцеві бюджети отримували більше коштів. Але він стартував, коли місцеві бюджети в зведеному бюджеті країни мали 30%. Зараз мають, він на посаді президента вже зробив 52%. З урядом разом зробили. Спочатку Яценюка, тепер Гройсмана. 52% на місцях працюєте, а вони гроші тримають на депозитах. А потім кажуть, дайте нам гроші. Зараз приходить субвенція, кажуть, дайте нам гроші на зарплату лікарям. До кінця року у нас не вистачає грошей. А нам же треба закрити там, де у нас є депресивні райони, на жаль, з тих чи інших причин. Ми маємо багаті, мають поділитися з бідними. Те ж саме з ціною на газ. Бідні не мають платити більше, багаті мають платити більше. Я спокійно ставлюся до того, що в мене вища зарплата, ніж у рядового працівника, і що рядовий працівник може отримати зараз субсидію, я не маю її отримувати. Я ж більше заробляю, більше буду платити. Це все справедливо, це соціальна справедливість. І нічого тут поганого немає. І так має бути завжди. Бо людина – основа наша, і ми маємо працювати для людей. Різними шляхами. І я ще раз кажу, всіх міських голів, хлопці, доволі гратися. Ми всі цифри бачимо ваші. Коли приходить і каже, ой, у нас грошей немає, я показую, дивіться, 62 мільйони депозити, що ти у мене просиш гроші? Дякую, Микола Олексійович, за саме такі думки, висловлені в ефірі. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про багато аспектів з життя і розвитку області. В нашій студії працював Микола Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Дякуємо за увагу, залишайтесь на телеканалі АТВ.